Доброго дня. Ось тут пішли обзор Доброго білого дня. кавуна. Всім почитателям арбузів. І так, приїхали до Володимира Івановича на баштан, от, який він предоставив любезно, от, як учасникам бойових дій, от, для безплатного просмотру. Перепробували вже всі сорта. Оце такий добрий. Не знаю, як називається. От, чумак. Вже... Як? Чумак, сорт чумак. Сорт чумак. Ну, що хочу сказати. От. Навіть одного чумака так та людина була не дуже гарна. А кавуни чумак гарні, блядь. І так, м'якоть сахарна-сахарна, вона як тає. Таке впечатлення я не знаю, блядь. Лучше меду, блядь. Косточка вже дозріла вся, несмотря на те, що присутствує біле. Ну вже повністю. Арбуз дозрівший і такий смачний. І дивіться, яка, ви бачите, яка? А ну я бігаю. Косточка яка красива. Дивися. Кому що мені носить. А ми зараз отак і косточку отак десь покажемо так десь. Візьмемо на ножичок десь. Ага. І гарна так, така, да. Що це, мабуть, треба назбирати і на другий год садити. Да, вот. Це сорт. Так що в кого ще є желання, на... приїжджайте. От. Ну безплатно пускають не всі, звісно. Такий добрий, що передати не можу. Як ми. Все, пішли їсти, короче. Дякую за увагу.